Ми вже зрозуміли, що волосся має бути завжди чистим, тому що завжди видно свіже, уложене волосся. І так, ви вже зрозуміли, що ми його миємо кожного дня, але я мию волосся шампунем не щодня. Не щодня. Я шампунем мию, неважливо, по надобності, але не примірно десь 2 рази в тиждень. Тому що ви будете бачити своє волосся. Ага, давай же тепер скажемо, що я ісходила із того, яке волосся в мене. В мене волосся кучеряве. А у кого кучеряве волосся, то це говорить про те, що волосся це сухе. Воно пористе. Тому я постійно його маю підживлю. Живлю я його, як мінімум, водою. В кращому випадку іще наношу маску. І обов'язково, раз я намочила волосся, я обов'язково наношу кондиціонер. В кінці, після всіх процедур, має бути кондиціонер. Кондиціонер – така штука, що дуже багатьма людьми недооцінена взагалі. Недооцінена її ефект, недооцінена її важливість у догляді за волоссям.